А от про нові ініціативи Українського ветеранського фонду для ветеранів будемо говорити із виконавчою директоркою Українського ветеранського фонду Каріна Дорошенко. З нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пані Каріно. Слава Україні! Героям слава! Власне, розпочнемо із вашої ініціативи разом із американською фундацією People of Ukraine запускати набір для курсів вивчення англійської мови для ветеранів та ветеранок. Розкажіть на початку, як відбулося налагодження співпраці із американською фундацією? Ну, одразу маю трошечки скоригувати. Я заступниця виконавчої директорки. Наразі наша виконавча директорка перебуває в Штатах у відрядженні. Власне, вона налагодила співпрацю з цією фундацією. І зараз ми відкрили набір, знайшли можливість цих курсів для ветеранів і ветеранок. І ця програма стартуватиме з 25 квітня. І наразі прийом заявок відкритий до 15 квітня. Власне, скільки триватиме ця навчальна програма? Розрахована вона на 3 місяці. Ну, це такий курс, який доволі компактно вкладено всю програму, і що тижня буде два уроки на тиждень, і кожен буде адаптовуватись під рівень ветерана. І, власне, навіть якщо ветеран, наприклад, втратив зір, і йому потрібно лише, він може лише слухати, під це теж буде скориговано під ці можливості, тоді там в форматі аудіальному будуть переважно уроки. Власне, а якщо говорити про знання, базові знання ветеранів, чи вони мають бути із англійської мови? Тому що часто, коли є набір на такі курси, люди думають про те, я ж там нічого не знаю, або забув те, що вчив у школі, в університеті, або не користувався довго мовою, можливо, трішки підзабув. Чи має бути якийсь рівень володіння англійською мовою? Це нормально. Ми хочемо, аби всі, кому потрібно вивчити мову, змогли взяти участь в цій програмі, як для початківців, так уже для тих, хто вже знає хоча б на якомусь рівні англійську мову, будуть поділені по групах і відповідно до рівня будуть навчатися. Тому немає вимоги знання. Чи є якісь, до прикладу, кількість людей, скільки ви можете набрати, якась обмежена кількість? Ми не ставили вимоги, оскільки ці курси будуть онлайн і на платформі Zoom, тому вимог по кількості поки немає. Будуть, можливо, тоді паралельно кілька груп відбуватися. Із практики ми розуміємо, що найкраще вчити англійську із носіями мови, в першу чергу. Хто будуть викладачами, хто буде навчати військових? Це будуть американці, вони будуть спілкуватися, ну фактично це якраз учасники цієї фундації People of Ukraine, і важливо, що буде постійно зв'язок саме з їхньою стороною, і плюс українці, українські ветерани зможуть спілкуватися з американськими ветеранами для фактично обміну досвідом англійською мовою. Ви згадували про те, що вже можна реєструватися, тобто вже набір відкрито. Як це зробити? Можливо, які документи потрібні для цього? Там лише треба зайти на наш сайт «Український ветеранський фонд» і в розділі в новинах там є форма, де можна залишити своє прізвище, ім'я, по батькові і контакти, за якими до вас ми звернемося, до тих, хто зареєструється. Там документів не потрібно, але потрібно канал зв'язку, за яким з вами сконтактуються. Власне, ви згадували про те, що зараз ваші колеги знаходяться у Сполучених Штатах Америки, аби налагоджувати і далі співпрацю. Які бачите далі можливості, як, що можна придумати для ветеранів, чи можуть вони їздити, до прикладу, для Сполучених Штатів Америки, аби так само і практикувати англійську мову в тому числі? Ну, зараз країна у стані війни, тому зараз є певні нюанси, як мінімум, з виїздом за кордоном. Але, звісно, ми намагаємося проводити різні програми і, скажімо так, вже зараз нам дуже важливо працювати на майбутнє, розуміти, з чим стикатимуться ветерани після служби, повернення в цивільне життя, бо американські ветерани це вже проходили, і, власне, нам важливо зрозуміти їхній досвід, почерпнути щось для себе, адаптувати, звісно, під українські реалії. Наразі можу сказати, що в 20-х числах квітня ми плануємо теж делегацію відвідати Штати, оскільки ми фактично основна наша діяльність – це підтримка ветеранського бізнесу. І, власне, буде кілька зустрічей з американськими ветеранами, які теж свій бізнес започаткували після служби. Це теж важлива складова для обміну досвідом і взагалі для налагодження партнерств.
Тобто програма допомоги у підприємницькій діяльності, вона буде продовжуватись від Українського ветеранського фонду? Ну, програма фактично фінансування, вона в нас є постійною. Зараз в нас уже триває одна з програм. І також люди вже можуть подаватися на неї. Всі новини в нас на сайті Українського ветеранського фонду є. Ну і надалі, як скажімо, додаткова складова, це різні нетворкінги, різноманітне навчання і так далі. Щодо курсів англійської мови, ще скільки часу є для того, аби зареєструватися? Зараз ми говоримо про те, що до 15 квітня можна зареєструватися. Тобто, фактично, 2 тижні ще є. Але не варто зволікати, чим швидше подадуться списки, тим швидше це все організується в групи. Чи маєте вже перші заявки? Так, звісно, заявок охочих завжди багато. Як мінімум, люди, навіть перебуваючи на фронті, вони можуть подати свої заявки і знаходити можливість, можливо, виходити онлайн, якщо є зв'язок, то це теж передбачено насправді. Ну, насправді ми закликаємо доєднуватись до цієї ініціативи, використовувати такі можливості, тим паче, що це дійсно будуть носії мови викладачами, так значно простіше сприймати інформацію. Ну, і, власне, ще однієї теми ми з вами хотіли торкнутися щодо тієї інформації, яка зараз розміщена на сайті Українського ветеранського фонду, це лікування наших захисників за кордоном. Взагалі, якщо говорити про цю процедуру, наскільки вона є складною, аби отримати необхідне лікування поза межами України? Ну, складно сказати, наскільки складною чи простою. Ну, так, це не настільки просто, як заповнити умовно Google форму. Треба позбирати певні документи. І якщо ветеранка перебуває на лікуванні, потрібно для того, щоб лікуватися за кордоном, організувати цим лікувальним закладом певний консиліум для того, щоб надати висновок для потреби саме виїзду за кордон і там продовжити лікування. Держава покриває ці витрати, зокрема, це і на медичне лікування, на сам проїзд, на медико-психологічну реабілітацію. Так само супроводжуючи ветерана, це саме представник родини, або дружина, чоловік, батьки, або діти. І треба позбирати як мінімум 3 документи. Це погодження на безпосередньо лікування, потім погодження на обробку персональних даних, ну і виписка з медичної карти. Це таких 3 основних документи, які потрібні. Ну а далі вже безпосередньо з тим лікувальним закладом за кордоном треба буде узгоджувати, які потрібні їм документи. Також на сайті вказано, що можна отримати допомогу від юристів Українського ветеранського фонду щодо цього питання. Власне, як подати цю заявку на допомогу? Так, в нас фактично кожного дня з 9 до 6 години є прийом заявок на безкоштовну юридичну консультацію. Постійно наші фахівці на зв'язку і дуже оперативно надають свої відповіді. Звернення так само можна лишити в розділі «Юридичні консультації» на сайті фонду, безпосередньо в меню. Можна побачити і залишити заявку, і впродовж 1-2 днів, в залежності від питання, від складності питання, фахівці надають відповідь. Зокрема, і по медичному лікуванню за кордоном так само є. І багато інших питань, зокрема, як оформити УБД і багато-багато інших. Що в заявці потрібно вказувати? Своє питання коротко і прізвище, ім'я, по батькові, і за яким каналом комунікації з вами зв'язатись, там або пошта, або телефон, як зручніше, бо знову ж таки, можливо, якщо людина перебуває на фронті, в неї умовно через Starlink лише є інтернет, але вона подзвонити не може. Тому вона залишає канал комунікації, з яким можна зв'язатись. Щодо цих заявок, ви говорили про те, що з різних питань насправді звертаються військовослужбовці. Які питання для них найактуальніші, які збирають найбільше попиту? Насправді, то більше 80% звернень стосується, як оформити УБД. І, власне, ми хочемо цю тему зараз дуже лобіювати, оскільки вона дуже на слуху і дуже потребує зараз підсилення на законодавчому рівні. Власне, 30 березня ми будемо збирати такий прес-конференцію «Круглий стіл» з вирішення цього питання, аби ну, полегшити насправді для захисників і захисниць цей шлях після служби, бо вже ми розуміємо, що рік повномасштабного вторгнення і люди вже мають право оформити ці документи, однак дуже багато складнощів, з якими вони стикаються, бо це потрібно зібрати дуже багато документів,
в різних, скажімо так, віконечках, в різних структурах. Щодо ще лікування за кордоном, чи є якась різниця у зборі документів або у процедурі, якщо це, до прикладу, їде чинний військовий зараз або вже ветеран війни? Ну, там насправді немає якихось дуже різноманітних складових. Ну, звісно, так чи інакше в нас потрібен буде дозвіл, ну, підґрунтя для того, що саме чоловік буде виїжджати за кордон. І, ну, там, якщо військовослужбовець через одну структуру подаються документи, якщо фактично ветеран – це як вже цивільна особа, через іншу структуру, але так чи інакше вони проходять через медичні заклади, які підпорядковуються Міністерству оборони, тому так чи інакше ці документи сходяться в одну структуру. Ті ветерани, з якими ви вже довго співпрацюєте та допомагаєте, чи вони виїжджали за кордон на лікування? Маю зауважити, що саме Український ветеранський фонд як таким лікуванням не займається, це не в сфері нашої діяльності. Однак ми знаємо, часто ці, звичайно, випадки є, і люди успішно проходять реабілітацію і протезування, і так далі. Ми фактично більшою мірою саме юридичні консультації в цьому аспекті подаємо. Ну, і інформування, що такі можливості є, бо, на жаль, не всі про них знають, що держава так само покриває лікування, навіть якщо лікування за кордоном. Давайте ми на завершення окреслимо, де люди можуть черпати інформацію від Українського ветеранського фонду, власне, стежити за заявками, за новими ініціативами і так далі. Всі новини ми збираємо на сайті Український ветеранський фонд, через Google можна знайти. Так само ми присутні у всіх соціальних мережах, Facebook, Instagram, Twitter, де людям зручно черпати інформацію, скрізь є, на всіх інформаційних ресурсах і друкованих виданнях ми є. Український ветеранський фонд, і всю інформацію можна знайти. І так само зараз вже відкрита одна з програм на фінансування бізнесу, саме аграрного. Тому якщо у вас є така справа, то ми будемо дуже раді, якщо будете подавати вже заявки свої. Я, до речі, проанонсую, що цього тижня ми ще будемо окремо спілкуватися на цю тему співфінансування, тому цьому присвятимо ще одне включення, власне, окреме і додаткове. Тому вам дякуємо, пані Каріно, що ви доєднались до нашого етеру. І нагадаю, заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Каріна Дорошенко була з нами на відеозв'язку.